Вболівальників покарали. УЄФА оштрафувала німецьких та португальських фанів. Контрольно-дисциплінарна інстанція зафіксувала порушення під час суботнього матчу між збірними Німеччини та Португалії у Львові. Захоплені грою іноземні вболівальники використовували на трибунах піротехніку та кидали на поле заборонені предмети. Окрім того, португальці затримали початок другого тайму цього самого матчу. Відтак, за інформацією офіційного сайту УЄФА, німецький футбольний союз оштрафували на 10 000 євро, Федерацію футболу Португалії на 5 000 євро відповідно.